Оскільки законопроект про ринок землі уже в парламенті, найімовірніше його почнуть розглядати наступного тижня. І зважаючи на тотальну більшість, законопроект ухвалять. І ринок землі відкриється у жовтні наступного року. Хто на нього чекає, так це фермери, які орендують великі площі і не мають мотивації ці землі відроджувати. Майже половина території України – родючі чорноземи. Водночас ми – лідери за виснаженістю ґрунтів. Найгірша ситуація на Херсонщині, Черкащині, Вінниччині, у Миколаївській області. Протягом останніх 10 років мільйони гектарів вкрила ерозія. Там нічого не виросте, якщо не дати землі відпочити. Підприємці поля орендують, заробляють на чорноземах, однак мало дбають про ґрунти, засівають шкідливим ріпаком, вбиваючи родючість. У разі скасування мораторію ситуація може змінитись. Власники землі будуть зацікавлені в її якості та інвестуватимуть у родючість, розповідає Наталя Кулик. Костянтин на Київщині вирощує кукурудзу та сою. Бізнесу 3 роки, весь врожай експортує. Землю орендує, має 3 тисячі гектарів. Аграрій каже, аби краще родило, ґрунт час від часу підживлює. Наскільки вистачає фінансів. Вкладати великі гроші в орендовану землю сенсу не бачить, бо немає гарантій, що селяни свої паї не заберуть. Мені потрібно протягом 5-7 років сюди вносити щорічно певні хімічні елементи для того, щоб покращити цю якість. Звичайно, коли в мене договір оренди на 5 років, то я не буду цього робити, тому що я буду 5 років вносити, а потім ця земля піде до когось іншого. На Київщині у Макаївському районі землі орендують 2 десятки компаній. Вирощують традиційні пшениці, кукурудзу, соняшник. Але гектарами засаджують і ріпак, що виснажує землю. Аби ґрунт відпочивав, аграрії повинні дотримуватися сівозмін. Більшість цього, звісно, не роблять, хоча зобов'язані за умовами договору оренди, кажуть у місцевій РДА. Стежити за цим мали б власники паю. Та вони раді тому, що мають за свій наділ хоча б якісь гроші. Чиновники ж контролювати агробізнес не мають права. Ми не маємо таких повноважень щодо перевірки стану землі. Наразі це самі орендонаймачі, вони для того, щоб зрозуміти, в якому стані ґрунт, вони проби самі здають в спеціалізовані наукові інститути. От і виходить, що власники землі бачать, як її виснажують, але вплинути на це не можуть. А фермерам немає сенсу вкладатися у чужі гектари. Ситуація зміниться, коли відкриють ринок землі, певні експерти. Тоді всім стане вигідно відновлювати родючість наших чорноземів. Аграрії будуть відмовлятися від культур, які виснажують ґрунти, а ще вільний ринок сприятиме розвитку садівництва. У сусідній Польщі зараз активно взялися за яблука, ягоди, горіхи. Бо на відміну від України, там фермери впевнені, що зможуть працювати на цій землі багато років. Класичний вже приклад французького фермера, українського фермера французького походження, який приїхав в Одесу, він там засадив все виноградниками і там збирав хороші врожаї. Але в нього договір був лише на 15 років оренди. І він-то сподівався, що він перепідпише договір оренди. Але ні, договір оренди не перепісали. І якщо ви пам'ятаєте, десь було 2 роки тому, що йому селяни в Одеській області перепахали його виноградники. У міністерстві запевняють, працюють над тим, аби вільний ринок землі захистив і власника паю, і того, хто його оброблятиме. А ще місцеві громади отримають право контролювати, аби угіддя використовували за призначенням і не виснажували. Кожна громада матиме в своєму штаті інспектора. Цей інспектор просто буде робити огляди, актувати і згідно чинного законодавства далі подавати документи, якщо це штрафи, відповідні органи, які стягують. Якщо це більше, ніж штрафи, правоохоронні органи. Експерти і чиновники впевнені, через рік, коли мораторій на продаж скасують, уся земля з молотка не піде. За перший рік пайовики продадуть лише 6-10% території. За попередніми підрахунками, до держбюджету надійде до 10 мільярдів гривень. За 3-4 роки продадуть до третини землі. Решту й далі будуть орендувати, але за набагато кращою для селянина ціною. Наталя Кулик, Дмитро Костенко, Олександр Пономарьов, «Факти», ICTV.